Понад 10 мільйонів нових дерев планують висадити цієї осені в рамках лісокультурної кампанії працівники Східного лісового офісу. Цьогоріч посадка дерев розпочнеться пізніше, через погодні умови. Затримка пов'язана з тим, що наразі зберігається тепла і суха погода. Тож спеціалісти чекають, коли настане справжня осінь, аби розпочати роботи з лісорозведення та лісовідновлення. Також під час дії військового стану змінилась і сама лісокультурна кампанія. Зазвичай до висадки нового лісу долучається громадськість. Проте через безпекові заходи відвідування лісів заборонено. Засадити деревами загалом планують більше 1500 гектар в рамках програми президента «Зелена країна», зазначають у Східному лісовому офісі.